За моральне знущання над студентами, директору Тернопільського вищого професійно-технічного училища ресторанного сервісу і торгівлі Андрію Каплуну загрожує до п'яти років в'язниці. Нагадаємо, днями вихованці закладу в інтернеті оприлюднили відео, на якому двоє студентів на колінах перед усім колективом училища вибачаються за те, що курили. Під час допитів дітей та їх батьків поліція засувала, що директор неодноразово порушував закон і використовував у власних потребах студентів як робочу силу. За цим фактом на сьогоднішній день порушено кримінальне провадження згідно частини першої статті 127 кримінального кодексу України. Це є катування. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Але ще раз попереджу, це за фактом, не проти особисто директора, а за фактом тих подій, які мали місце в даному навчальному закладі. А що мається на увазі під подіями? Під подіями мається на увазі те, що і відео цих двох учнів, які просили пробачення, також інші події, які були розповсюджені в засобах масової інформації а саме там. Використання праці, скажімо, неповнолітніх учнів цього училища на тих чи інших об'єктах, чи те, що в них там забрали стипендію, чи позбавляли їх можливості розмовляти по телефону. Опитують не тільки хлопців, опитують їхніх батьків, опитують інших учнів цього навчального закладу до аби зібрати якомога більше інформації.